цілий народ, наші кримськотатарські брати оголошені екстремістською організацією. Це вперше після закінчення епохи диктаторів Сталіна і Гітлера цілий народ оголошують екстремістами. І це прояв російського фашизму. 18 травня 1904 року Сталін підписав злочинний указ, який призвів до страшної трагедії кримських татар. 18 квітня 2016 року російська тоталітарна влада забороняє меджліс. Дії Росії ще раз підтверджують визначення цієї країни з цим керівництвом як тюрми народів. Кримсько-татарський народ не має іншої батьківщини, аніж Україна, аніж Крим. І наше завдання усіх разом зробити все можливе, щоб чим швидше звільнити від окупації нашої землі і наших кримсько-татарських братів. Я від імені українського парламенту звертаюсь до міжнародних організацій дати реакцію на цей злочин. Звертаюся до українського МЗС з проханням розглянути можливість термінового скликання Ради безпеки ООН з цього питання. Я впевнений, всім цивілізованим світом ми доб'ємося звільнення наших побратимів з-під окупації.